Важливі теми, цікаві гості, корисні поради. Знайди свою точку дотику. Доброго дня, шановні теле- і радіоглядачі. З вами сьогодні працює Андрій Гюйюк, за звукорежисерським пультом Тетяна Нікітова. Сьогодні ми з вами в точці дотику спілкуватимемося про наших сусідів. Дуже часто ми крутимося у своїй області, за межі рідко виїжджаємо, якщо виїжджаємо, то в більшості за кордон. На заробітки буде інше. Або під час навчання нам доводиться подорожувати в якісь сусідні області. Виходить так, що ми рідко знаємо наших сусідів, ту ж саму Івано-Франківську, Тернопільську, Хмельницьку, Вінницьку область, або що твориться там, або що ж це за область. І ми вирішили сьогодні цю, скажімо так, ну не проблему, але ось це надолужити, і запросили в нашу студію провідного історика, викладача Тернопільського національного педагогічного університету, кандидата історичних наук Юрія Романовича Дрівніцького. Він перебуває з робочим візитом в Чернівцях, і от ми запросили його, щоб сьогодні він розказав, що ж таке місто Тернопіль, що ж таке Тернопільська область і чим живуть тернопіляни. Тобто для тих, хто не має можливість або мало знає, так само як тернопіляни мало знають про Чернівецьку область, то ми сьогодні вирішили цей, скажімо так, пробіл, щоб білу пляму трошки закритим. Доброго дня, Юрій, я радий вітати в нашій студії. Я радий те, що ви дали згоду відвідати нашу студію. Перше питання, як вам Чернівці? Тобто, яке у вас враження? Розумію, що зараз така погода не дуже, тобто це не весна, тут трохи морозно, мороз на вулиці, але яке у вас враження від Чернівців? Ну, звичайно, позитивне, дуже приємно перебувати у вас в студії. Дуже дякую за запрошення. Чернівці подивували сьогодні напрочуд чудовою погодою, тому що сонце, відчувається вже такий весняний настрій, весняна погода. І взагалі місто зустріло досить привітно, приємно і взагалі дуже гарно прогулялися зараз містом. Надзвичайно позитивне враження. Якщо порівнювати його, ну завжди порівнювати не хочеться, бо кожне місто це є унікальне, але якщо ми візьмемо Тернопіль і Чернівці, так? Тернопіль, коли як місто перша згадка йде, коли згадується, от якщо така коротка історична довідка про місто Тернопіль, як би ви дали? Місто Тернопіль вперше згадується в історичних документах в 1540 році про заснування міста, яке надали право заснувати місто Яну Амуру Тарнавському, і від цього часу починається історія міста Тернополя. Наступні згадки, такі досить вагомі, які стосуються міста Тернополя, це 1548 рік, надання місту Магдебурзького права, за яким місто мало право проводити постійні торги, три ярмарки в рік, звільнялося від податків на 15 років і від сплати мита на 20 років. Це такі початкові віхи. Звичайно, що історія цього міста, я думаю, є набагато давнішою, оскільки на території міста і сусідніх сіл розкопуються пам'ятки трипільської культури. Тобто я знаю, що документальна є замок, є тернопільський, якщо не помиляюся. Що це за тернопільський замок і чому ми так про нього мало знаємо? Тернопільський замок, його будівництво розпочалося після заснування міста Яном Амуром Тарнавським, і будувався замок, якщо не помиляюся, десь приблизно 6 чи 8 років. І він відігравав фортифікаційну таку захисну роль. Ну, для нас замок – це Хотинський замок, Кам'янець-Подільський, це в такому фортеця, замок, в такому плані. Якого вигляду мав, чи в якому був, скажімо так, Тернопільський замок? Тернопільський замок також відігравав оборонну роль, він мав мури. На сьогоднішній день, правда, виглядає зовсім по-іншому, виглядає швидше як палац. З прибудованою частиною вже після воєнного періоду була добудована ще частина кафе. На сьогоднішній день це ресторан. І розміщувався палац спорту довгий час. На сьогоднішній день там також знаходиться в Тернопільському замку Федерація греко-римської боротьби, проводяться спортивні секції, відповідно... Тобто це не замок в такому плані, що великі стіни, мури? Ні, немає захисних мурів, немає колон. Зараз проводяться на даний момент розкопки, розкопуються ці захисні мури, залишки від них. І є в перспективі, розглядається на сьогоднішній день, в міській раді, розглядається перспективи відновлення, відтворення і створення відновлення до первісного вигляду. Тому що Тернопільський замок відбудований після
війни. Місто було в період Другої світової війни знищене на 85%, і навіть було перенесення його як обласного центру до Чорткова на деякий час, тому що місто не могло повноцінно функціонувати після таких руйнувань, які були нанесені в період Другої світової війни. Тобто місто було фактично повністю знищено? Ну, не повністю, але 85% – це значна частина. Якщо так, то хто був у Тернополі, переважно це забудова така радянська, так? Виходить п'ятиэтажки, сталінки, те, що ми називаємо хрущовки. Тобто, а є якісь новобудови, або є більш давні історичні, тобто є старе місто, як, наприклад, Чернівцях, чи нове місто, нові мікрорайони. Як Тернопіль сам по собі ділиться на що, як ми візьмемо? Тобто є якісь свої мікрорайони, як в Чернівцях є, наприклад, там Гравітон, є Роша, Садгора, тобто є окремі центри, є окремі мікрорайони. Що є в Тернополі? Звичайно, Тернопіль, як і будь-яке місто, має свої мікрорайони. Основними мікрорайонами міста Тернополя це є центр, звичайно, центральна частина міста. До давніших таких мікрорайонів можна віднести і дружбу, яка не зовсім давніх, але це середина 20 століття основна забудова, тому що зміна, так, зміна, раніше там був приватний сектор, приватна забудова, однопорухові такі будівлі, і згодом практично новий район 20 століття розбудований. З розвитком промислового виробництва в місті розбудовані мікрорайони БАМ. Так Канал. І називається БАМ? Так, називається БАМ. Ну, звичайно, це в кожному місті є якісь асоціації або з назвою заводів, або з якимись подіями радянського періоду, які були характерні. БАМ ще які є? Є ще мікрорайон Східний, Аляска, тобто віддалений мікрорайон. Так, це як у нас, напевне, Садгора, Роша, десь якісь такі віддалені. Ну, є, звичайно, ще в межах цих мікрорайонів менші такі частини міста, які по-своєму називаються, дають їм назви. Тобто місто відбудовано було, скажімо так, знищено в період радянсько-німецької війни, тобто в період Другої світової війни, так? Так. І було відбудовано, коли воно, 60-ті, 70-ті роки? Практично основна відбудова центральної частини міста відбувалася в 50-х роках і розбудова міста 60-х, 70-х, 80-х роках. Які заводи були чи є, наприклад, великі? Це місто індустріальне, місто, скажімо, торгове? Як ви, як історик, можете сказати? Як я вже говорив, після надання Магдебурзького права і права проведення три рази ярмарок, то в цей час заклалася така торгівельна історія міста, і досить багато згадок різних, навіть в художніх творах згадують про різноманітні випадки на торговищах, ярмарках, і не зовсім позитивні, як будь-який ярмарок, будь-яке торговище, воно завжди є пов'язане з обманом. Тобто є багато ринків, виходить у вас? Ні, ринок є центральний, є в кожному мікрорайоні маленький ринок, але... Заводи великі є? В радянський період функціонували комбайновий завод, Текстерно, завод Оріон. На сьогоднішній день функціонує Оріон. Я знаю, лампочки, здається, у вас виготовляли. Ватра, так. Ватра, Шредер. На сьогоднішній день функціонує це підприємство, функціонує, починає відновлювати роботу Текстерно. Комбайновий завод, наскільки мені відомо, то на сьогоднішній день не працює. А де тоді основна маса людей працює? Це заробітки, це якийсь малий, дрібний бізнес? В основному, як і в практично всіх містах Західної України, основна маса населення зайнято в сфері послуг. Тобто в тих галузях, які потрібні кожен день і кожній людині. То сфера торгівлі, сфера обслуговування, салони краси, тому що всі хочуть бути гарними, всі хочуть добре виглядати, магазини. Це також побудовано біля міста Тернополя підприємство «Бортнеце», яке виробляє електропровідникову продукцію для німецької корпорації. Я дуже часто кажу, що місто Тернопіль – це і центр Західної України. Тобто на Волині, на Львів, на Чернівці, на Франківськ, на Вінницю, Хмельницьку, тобто будь-якого точку. І сам Бог велів цьому місту розвиватися як такий логістичний центр. Так? А це передбачає насамперед аеропорт, це залізну дорогу, це дороги. Як ваша ситуація з дорогами, з аеропортом? На Чернівцях вже є, вже декілька років вже є аеропорт, скажімо так. А чи є він у вас, ще як ситуація, скажімо так, з цим логістичними транспортними вузлами? Аеропорт у нас був, є, і я думаю, він працює? Ну,
На документах, звичайно, що працює. Зараз розглядається якась як база, навіть пробували проголосувати на обласній раді, щоб звернутися з пропозицією надати територію аеропорту як територію для базування військово-повітряних сил для НАТО. І... Навіть таке було? Так, була навіть така пропозиція. Розглядається зараз і комерційні проекти, такий логістичний центр і базування для комерційної авіації. Ну, тобто аеропорт є, потуги, а з дорогами як? З дорогами на сьогоднішній день з особистого досвіду можу сказати, що величезна робота проведена по ремонту дороги на напрямку Львова. Відбудована за цей рік, практично проведений капітальний ремонт цієї дороги, і досить приємно вже цією дорогою їхати. По дорозі на Чернігів. По місту, скажімо так. По місту, ну... Робляться дороги, є? Тобто мер, влада міська щось роблять для того? Роблять, але не настільки, як би хотілося цього. Звичайно, що якісь роботи проводяться, але до... Досконалися ще далеко. Юрій, знаєте, останнім часом наш міський голова досить часто апелював до мера Тернополя, або не тільки до мера, до міської влади Тернополя, тому що у вас така ж сама проблема з маршрутками, як і в нас. Так? Але інколи ставлять в позитив ваше місто і наголошують, що у вас же є електронний квиток, по якому можна їздити. Так як це діє? Можете нам розказати і розказати, що ж це за проблема, те, що в новинах показували, що в Тернополі скасували там половину маршрутів. Ну, тобто, що це за війна? В чому її суть? Ну, як завжди, в бізнесі є ті, хто хочуть побільше заробити і якнайменше втратити. Звичайно, існує проблема, але як такої в практичному плані це проблема одного-двох днів. Зараз помітне в інформаційному просторі особливо помітне протистояння між місцевою владою і перевізниками, підприємцями, які десь намагаються для себе створити комфортні умови, і міська рада також намагається відстояти свою позицію і не нагнітати оцієї соціальної, оскільки здорожчання відбувається всюди. А тут... Скільки коштує у вас проїзд в громадському транспорті? Ну, зараз система є диференційована. Готівковий проїзд коштує в маршрутному таксі 5 гривень, в тролейбусах 4. Безготівковий за допомогою карти тернополянина пересувального проїзду або електронного квитка – це 4 гривні в маршрутному таксі і 3 гривні в тобто дорожче, ніж в Чернівцях. А як діє ця карта тернополянина? Ну, це пластикова карта, є персональна карта тернополянина персональна, електронний квиток не персональний. А як, є кондуктор, який до вас підходить? Чи як це в нас зараз... маршрутка, тролейбус забиті, в нас хто їздить зранку, обізнає? При вході в маршрутному таксі, відповідно, як і гроші віддається, витягується карточка тернополянина. Біля водія стоїть валідатор, безконтактний, приставив карточку, видрукував квиточок і карточка з квиточком видається пасажиру. В тролейбусах встановлені валідатори при входах, прикріплені і кожен самостійно. Діє, працює все. Так, працює, звичайно, є якісь моменти, де там подвійна плата стягується, але поки це тільки вводиться ця система. А як я живу? Якщо я турист, так? Я приїхав, як мені, я не знаю, де існує у вас є. Існує готівковий проїзд. Тобто, там є кондуктор, якому так, можна оплатити? Є кондуктор, якому можна оплатити проїзд. Тобто... Просто готівковий проїзд вартує на 1 гривню більше, ніж безготівковий. Тобто та такі. Я знаю, що у вас є велике хороше озеро. Так, що так, цим мало хто може пишатися в Україні, фактично. Так. А найбільше таке в центрі міста. Що дуже це велике озеро. Це озеро має давню історію. Звичайно, на місці озера це природньо не є озеро. В цьому місці протікала річка, а довкола були болота. Система озер була створена ще на початку для з оборонною метою і простягалася від сучасних меж озера до водозабору в Глибочку. А на сьогоднішній день це від меж села Біла і до Тернопільської дамби, де практично всі проїжджають через Тернопільську дамбу, хто в'їжджає в місто з сторони Львова. Є вулиця Руська,
Це одна з центральних. Це центральна вулиця, так, центральна вулиця міста Тернополя. І біля озера, проїжджаючи через дамбу, відвідуючи з інших областей, можуть побачити величезне озеро. По мірках, тому що в містах таких озер, в Франківську є озеро, ну не в центральній частині міста, і воно значно менше за обсягами. А тут в центрі міста. Юрій, а ще є якісь такі, скажімо так, моменти, ну що туристу варто відвідати, побачити, достопримічательність, так, які можна в місті побачити, на що звернути увагу, чим Тернопіль пишається. Да? В Чернівцях це Чернівецький національний університет. Та всі мають побачити нас, як кажуть, студентський Хогвартс. Да? Що є такого в Тернополі, що варто було б відвідати, побачити? Кожен турист має певну мету і хоче побачити саме те, чого він прагне побачити. Хтось прагне архітектурного туризму і може побачити давні будівлі, це надставна церква Воздвиження Чесного Христа. І в центрі на вулиці Руській є церква Різдва Пресвятої Богородиці, якщо не помиляюся. Це давні церкви, які збудовані в 16-17 столітті. Є також греко-католицька катедра, яка також є характерною такою, виділяється з ансамблю міста. Вулиця Валова, яка відтворює давню забудову, архітектуру міста. Є, звичайно, туристи релігійні, які можуть відвідати в Тернопільській області. Є два духовних центри. Православний духовний центр в Почаєві і греко-католицький духовний центр у Зарваниці. Є також і кулінарні туристи, які відвідують, в Тернополі проводиться останнім часом надзвичайно багато кулінарних шоу, фестивалів, там вина і сиру, пива і м'яса, і різноманітні такі атракції. Так. Я не можу не спитати, от Тернопіль на рівні там, зі Львовом, з Івано-Франківськом, таким вважається, ну, міф існує, націоналістичним містом. Та? Західна Україна, бандерівці, тобто існує такий певний міф. Якщо до Чернівців цього міфу немає, до Тернополя, певно, на порі з Львовом, Івано-Франківськом, ну, Галичина, існує такий міф. Але я знаю, що у Тернополі знаходиться пам'ятник в центрі, фактично, знаходиться пам'ятник Пушкіну. Так? Так. І крім того, є інші такі центри культурного, які зв'язані з радянським минулим, які спокійно стоять, яких ніхто не трогає, і не борються з іншими моментами. Як вдається тернополянам, скажімо, вживатися в певному такий міф націоналістів з однієї сторони, а з другої сторони спокійно можуть, російське телебачення показує, що це от там їдять в Тернополі, кажуть, младенці, да? Центр бандеризму. Говорити російське телебачення може багато чого, і говорити про націоналізм чи... Ну, звичайно, націоналізм має різні відтінки. І тут говорити про культурний націоналізм чи якийсь людський націоналізм, то, звичайно, що можна, тому що в Тернополі основна маса населення, практично, ну, 99, скажімо, відсотків населення розмовляє українською мовою. В Тернополі активно долучається до святкувань якихось таких свят національного змісту, національно-патріотичного, функціонування національно-патріотичних організацій. Але про націоналізм, який практично переходить в нацизм, то тут це немає. Абсурд. Так. Але от в Тернополі, в Чернівцях, якщо помиляюсь, пам'ятника Пушкіну немає. А в Тернополі він спокійно стоїть, його ніхто не зносить і не бореться, що це є символ там Росії. Ні, існують і петиції, розглядали питання про знесення, перенесення цього пам'ятнику, ну, але на сьогоднішній день він залишається на своєму місці, хоча з іншої сторони в Тернополі в одному з перших міст зняли пам'ятник Леніну. Так. Ну, як історик, то якраз. Юрій, я не можу запитати, ви сказали, згадали про замки, про духовний центр, вийти трошки за межі самого Тернополя. Наскільки я знаю, що Тернопільська область, найбільша кількість різноманітних замків, так? Яких збереглися, яких були, тобто реконструйованих практично в кожному районному центрі, їх є декілька. Тобто, наприклад, якщо ми там візьмемо Чернівці, у нас там 3-4 замки, ну, найбільш хотинські, відоміші, так? А такого плану в Тернопільській області їх є багато.
ми можемо побачити, але вони чомусь маловідомі, занедбані, в якому стані, що це за, де є, тобто ми знаємо Зборяж, з барів, ще де, які є. От. На сьогоднішній день найпопулярнішим замком, класичним таким замком в Тернопільській області є Зборезький замок, який постійно реконструюється, реставрується, відбудовується, проводяться розкопки археологічні, дослідження, і він є найбільш візуально привабливим. Потім на сьогоднішній день досить активна робота ведеться по відновленню Скалацького замку. Але водночас для туристів досить привабливим є рештки оборонних споруд на території Кременця, на Замковій горі, хоча там тільки залишки, руїни. І багато, звичайно, по області є багато замків, які знаходяться в занедбаному стані. Немає державної програми фінансування, відновлення і передачі в приватні руки цих замків. Ну, є якийсь механізм, тому що є практика така в Закарпатській області, але на Тернопільській області цього не просто. Знаю, здолу, що навіть Дністра є декілька замків, куди чернівчани дуже часто люблять там поїхати, відпочивати чи подорожувати. Ну, Червоногородський замок, який зазнав руйнувань в зв'язку з певними протистояннями і релігійного плану. Угу. Тому що на сьогоднішній день також проводяться, навіть якщо, наскільки мені відомо, є якісь і кримінальні провадження по бездіяльності, по передачі частини земель, присвоєння. І... Тобто є все складно. Тернопільська область, скажімо так, це область на стику двох географічних, скажімо так, Галичини і Волині, да? Де ця географічна межа проходить в Тернопільській області. Якщо у нас Чернівецький, це є, наприклад, по Новоселицькому району, Бесарабія, так, і Буковина, і кусочок там Герцайського, Молдова проходить, да, район, то в Тернополі є також цей географічний поділ. Так, етнічна межа між волинянами, між Волинню і Галичиною проходить на по території Кременецького і Лановецького районів. Угу. І практично Тернопільська область закінчується на схід по кордону Тернопільської області є річка Збруч. Вже, відповідно, навіть ну, таке традиційне історичне рейдування, так. А південна частина Тернопільської області це от межує з Чернівецькою областю, і це, зокрема, Заліщицький район. Заліщицький ще який? Монастирський. Монастирський, так. Так. Тобто це ті, які межують з нами тут по цю. А з чим, наприклад, от ця межа географічна, чи не відчувається такого поділу там Волинь географічно? Я маю на увазі інші традиції, інші трошечки взаємовідносини. Бо чому я кажу, наприклад, там домінує там Руська православна церква, на півночі, да, на півдні греко-католицька, ви сказали про два центри. Так, це є. Ну, швидше на заході області домінує греко-католицька церква. Це ближче до Львова, ми виходить. Так, так. Це Звараж, Зборів, це? Зборів. Зборів, Бережани, Козова, Підгайці. Ці райони в основному домінує греко-католицькі розповідання. По території області північ, схід і південь в основному домінує православ'я в різних його проявах: автокефалія, Київський патріархат і Московський патріархат. Релігійні війни є? Протистояння, в основному, якщо вірити російським найбільш... телебаченням ЗМІ, то у вас там постійно що створиться. Десь на території Лановецького району, Кременецького району, Шумського району, десь проходять постійно якісь такі точкові конфлікти, переходу в зв'язку з останньою політичною, суспільною ситуацією, переходу громад від або частини громади від Московського патріархату до Київського патріархату. Відповідно, виникають, ну, не зовсім безболісно проходять ці розриви і виникають конфлікти. Ну, але
такого глобального плану протистояння, не... протистояння немає. Ну, знаєш, що багато навіть чернівчан, греко-католиків, Зарваницю, так? Зарваниця. Так, так. Їздять на різноманітні прощі, а інша велика також кількість їздить в Почаїв. Тобто в Почаївську лавру. Тобто Тернопіль виходить таким духовним центром Тернопільської області. В цьому плані так. Є два великих, я би сказав, одні з найбільших в Україні духовні центри. Угу. Якраз знаходиться це майже лавра, області. Якщо не помиляєшся. Це є лавра в Почаєві. Але її засновували, якщо не помиляюсь, колись греко-католики. Ну, тут історія. Що історія про це каже? Засновували греко-католики, розбудовували інші, потім знову, як влада від кого переходила, хто був домінуючий, хто отримував владу, відповідно, тому підпорядковувалися ці території. І... Я знаю, у вас зараз молодий губернатор, і певні є певні зрушення. Так? Це свідчить, і свідченням цього є певні рейтинги. Якщо колись Тернопільська область приймалася як регіон аграрний, регіон, який займав там десь останні позиції, кількість зарплата була одна з найменших, то зараз Тернопільська область, вона десь всередині різноманітних державних рейтингів. Інколи навіть опережаючи Чернівецьку область, інколи у певних рейтингах інші промислові райони. Але район, сам по область сам по собі стає певною якоюсь дотаційною. Чи що змінилося після Майдану, що змінилося за останніх оцих 4 роки війни, адже велика кількість людей, якщо я не помиляюся, з тих, хто загинув на Сході, є виходцями з Тернопільської області. Одна з найбільших після, здається, Дніпропетровської показник. На сьогоднішній день керівником державної адміністрації є Степан Степанович Барна. Це молода людина. Молода людина, так, випускник історичного факультету. Угу. Молодий, йому, якщо не помиляюся, 38 років. Угу. Молодий, перспективний. Ну, тобто і кадри молоді, політика так, по-новому проводиться, так, звичайно, я маю на увазі. Звичайно, тому що коли змінюється голова адміністрації, відповідно змінюється і команда, якій він довіряє, яка має спільне бачення з ним розвитку області. І приємно те, що зараз по рейтингу голів адміністрації він займає друге місце. Відповідно, є певні зрушення, хоча згідно рейтингу по розміру заробітної плати, все-таки Тернопільщина займає одне з... Але це аграрне, великі аграрні холдинги, я знаю. Так, на сьогоднішній день, раніше були багато фермерських господарств, зараз... Агрохолдинги? Холдинги все більше і більше захоплюють. Ну, як захоплюють, занадто голосно сказано, але... за допомогою фінансових чинників. Забирають землю. А як люди виживають в цих умовах? Виживають, живуть, розцвітають. Тобто інколи ми ж говоримо про область як цілому, а забуваємо про роль особистості якоїсь там людини. Як прості люди, за рахунок чого в Тернопільській області, якщо в Тернополі велике місто, є якісь можливості, а по селах, по районах, тобто ви маєте можливість часто там подорожувати, спілкуєтеся з різноманітними людьми, тобто, які настрої в суспільстві, які настрої людей? Тобто, я маю на увазі там, ну, політичні, економічні, не за кого будуть голосувати, а які загальні. Це є зрозуміло. Розчарування, не розчарування. Ну, як? Хто хоче щось зробити, шукає можливості, хто не хоче, шукає причин. Відповідно, ситуація в Тернопільській області практично не відрізняється від ситуації в інших західноукраїнських областях. Практично різниці немає. Тернопільщина знову ж таки відноситься до областей, які можна, ну, не зовсім віднести до прикордонних областей, такі як Чернівецька область, але все одно значна кількість населення перебуває за кордоном, на роботі за межами держави. А скільки область має населення і місто Тернопіль? От яке за величиною місто Тернопіль? От кількість населення? То, ну, десь за останніми даними, це десь близько 230 тисяч осіб місто. Угу. По області я от не пригадаю, скільки за чисельністю. Хоча ця кількість є досить відносною, тому що Тернопіль – це в основному є молоде студентське місто. Чотири великих... Які вузи? От ви сказали студентські, а в мене зразу виникло питання. Що це за вузи? Ну, я от представляю Тернопільський національний педагогічний університет імені Володимира Гнатюка. У нас є ще Тернопільський національний економічний університет. Це де навчався колишній президент, якщо? Так, випускником Ющенко. Потім у нас є ще Тернопільський національний
медичний університет і Тернопільський національний технічний університет імені Івана Полюя. Це є найбільші вузи, звичайно, є ще менші, там Тернопільський інститут соціальних інформаційних технологій та інші приватні державні заклади. Але це студентство, яке не завжди реєструється своїм проживанням. Тобто це місто молодих студентів. Так, місто розбудовується постійно, житловий фонд, але не соціальна структура. Юрій, ви історик, ви завжди маєте можливість так порівнювати, але наша передача от добігає до кінця. І якщо так коротко порівняти, от ви досліджували історію і Тернополя, і Тернопільщини, і в цілому місто 100 років тому, 50, і місто, яким воно буде. Тобто ви бачите певні якісь тенденції, куди воно рухається, зрозуміло, що не буде промисловиків містом, але якісь прогнози ви можете дати, можете якось як історик порівняти щось, якщо так коротко, на завершення. Якщо дивитись на місто, то місто дедалі більше набирає таких європейських рис. Звичайно, що люди десь бачать Європу, і цьому сприяє, тому що архітектура міста є також австрійською забудовою, частина європейське має обличчя, центр має європейське обличчя. І звичайно, що нові будівлі також вони стараються осучаснити, десь брати приклад з Європи. Якщо коротко, 30 секунд, місто Тернопіль через 5-10 років. Я думаю, що це знову ж таки буде молоде студентське місто, прогресивне, тому що молодь завжди є прогресивною, яка відкрита до змін, яка прагне змін і які ці зміни найлегше даються. Юр, і побажання тим, хто дивиться нашу передачу, побажання чернівчанам, буковинцям, тим, хто зараз перебуває, слухає нас, і тим, хто має можливість бачити по телебаченню. Що ви їм побажаєте? Бажаю залишатися такими, якими є, привітними, доброзичливими і всього доброго, щоб тільки найкраще чекало попереду. Дякую, Юрій, за такі приємні слова. Нагадую, що ви дивилися і слухали «Точку дотику». З вами сьогодні працював Андрій Гіюк, за звукорежисерським пультом Тетяна Нікітова. Залишайтеся з нами на радіо і телебаченні на ТРК Буковина. Почуємося з вами рівно за тиждень. На все добре. Важливі теми. Цікаві гості, корисні поради. Знайди свою точку дотику.